Годі коментувати, пора печінку рятувати. Регеніл в капсулах та стіках. Регеніл. Сила печінки, токсини без сил. Є знижки на Аквамаріс. 15% в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Так, ну що, Христя Биковець з погодою і з якоїсь чергової ями. Христина, тобі слово, де ти, розповідай. Вітаю, колего, я сьогодні повернулася до ями Клави. Адже саме так, ось цю яму, чи ось ці величезні ями на Берестейському проспекті в минулу п'ятницю назвали Руслан з Людою і Олена Квітка, яка тут включалася. Сказали, що тепер ось ці ями ми будемо, ями чи яму, тому що тут складно зрозуміти насправді, будемо називати ямою Клавою. Можу сказати, що з п'ятниці тут насправді особливо нічого не змінилося, просто величезні ями на декілька десятків метрів. Можемо зараз побачити, ось оператор нас покаже, як машини їх проїжджають. Скажу вам, що ну насправді мені здається, що цілком ймовірно тут лишити колесо, або ж якщо якось необережно йти, насправді можна її голову собі розбити. Нагадує ця вся картина, от я сьогодні тут так прогулювалася цими ямами, ось вона мені нагадує якісь просто кратери на місяці. Але ж, звісно, повернулася я сюди не просто так, не з пустими руками, як то кажуть. Ми за нашою традиційною процедурою відправляємо запит, і от нарешті ми отримали відповідь від влади стосовно долі цих ям. Що ж, інтригу тягнути не буду, але тому що, в принципі, тут немає сенсу її чому тягнути, тому що схоже на те, що яма Клава чи ями Клави будуть ще радувати в лапках місцевих мешканців ще якийсь найближчий час, так точно. Тому що ось, власне, в ШЕУ нам відповіли, що так, вони справді погоджуються, ця ділянка, вона потребує капітального ремонту. Але грошей на цей капітальний ремонт, принаймні в 2024 році, бюджетом не передбачено, тому поки що нічого робити не можуть, ну скажімо так. Що можу сказати? Мені набагато більше подобається завершувати наші ямкові історії на якійсь позитивній ноті, включатися вже біля ремонтників, які латають ось ці ями і лагодять дороги, але насправді буває і так. Можливо, я вже собі так думала, знаєте, можливо, потрібно ось цю яму Клаву зробити якоюсь постійною експерткою, постійною спікеркою, постійною гостею нашої такої ямкової рубрики. І, можливо, тоді якось пришвидшиться тут процес і, можливо, фінансування воно трошечки швидше знайдеться. Ну, ось з ямою поки що так, але от погода сьогодні, вона набагато більше мене радує, ніж ося історія з ямою, тому що в столиці стає все тепліше і тепліше, вже станом на зараз плюс 15 градусів тепла у порівнянні з плюс 2,5 години. Тому і от ближче до обіду синоптики прогнозують ще потепління аж до плюс 24 градусів. Хочу сказати, що насправді вже навіть при плюс 15 мені вже навіть хочеться трошечки свіжих кетек, можливо, розтягнути, тому що справді трошечки вже навіть стає спекотно. І ось така температура плюс 22, плюс 24 сьогодні буде абсолютно по всій території України, буде сонячно і без опадів. Колеги,